Дрібне фермерство – великі перспективи. Аграрний сектор не повинні формувати тільки надвеликі агрохолдинги. У всіх розвинених країнах світу саме середні та малі господарства, а також кооперативи формують левову частку в структурі сільськогосподарської галузі. В європейській вимірі підприємництва – уроки для українських аграріїв. Ця тема стала ключовою на зустрічі угорських експертів зі студентами Херсонського державного аграрного університету. Аграрний сектор при бажанні можна використати для вирішення певних соціальних проблем. Тому що якщо людину навчити вести підсобне господарство, вирощувати домашніх тварин, вирощувати продукти, то вона, по-перше, буде забезпечувати себе, свою родину цим. Якщо в неї вже появляються надлишки, тоді вона стає ринковим ігроком. І вона може ці речі реалізовувати на різних ринках. Такий досвід вже відпрацьований в Угорщині. В одному із селищ запрацював соціальний заклад, де можуть оселитись люди або цілі родини, що потрапили в складні життєві обставини. Тут їх навчають бізнес-плануванню, а також аграрному виробництву через ведення власного підсобного господарства. Після того, як вони доказують ефективність своєї діяльності, відповідно навчилися вести своє домашнє господарство, відповідно утримувати будинок, планувати свої видатки. Після того ці люди отримують житло уже своє з відповідними участками, і вони отримують стартовий пакет для того, щоб вони вже самостійно, як окрема сім'я, яка живе на свій бюджет, могла розпочати своє нове життя. Майбутнім аграріям також розповіли про програми дофінансування малого та середнього бізнесу в Україні з фондів підтримки підприємництва ЄС. Фахівці зазначили, аби студенти були згодом конкурентноспроможними на ринку праці, вони мають вже зараз вчитись проєктному плануванню. Спеціалістів треба вчити тим методам роботи, по яким планується економіка, соціальна сфера, інші сфери життя в країнах, які є членами на сьогоднішній день Європейському Союзі. Цьому треба приділяти дуже серйозну увагу, тому що, скажімо так, країна, яка планує в майбутньому вступ до Європейського Союзу, має мати відповідний кадровий потенціал, підготовлений для конкуренції в цих умовах. Поки в університеті тільки студенти певних факультетів отримують фундаментальні навички управління та менеджменту. Ми будемо приділяти більше уваги проєктним заявкам, їх формуванню, їх написанню, їх розумінню. І наші студенти будуть корисними, конкурентноздатними на ринку праці і можуть бути дійсно розвиватися як підприємці і як фахівці. Зустріч проходила в форматі школи аграрного лідера. Це проєкт, спрямований на підготовку лідерів в освіті, бізнесі, урядових та неурядових структурах. У ролі викладачів школи виступають провідні фахівці своєї справи, керівники успішних підприємств, найкращі практики з бізнесу та громадського сектору. За задумом, саме вони повинні стати тим чинником, що спонукатиме молодь до амбітності. Ми розуміємо, що на сьогоднішній день знання дуже швидко змінюються. І кожні 2-3 роки вони оновлюються взагалі. І студентам, і нашим викладачам все ж таки дуже важко встигати за цією зміною. І інша справа – люди, які безпосередньо кожного дня дотичні до практичних речей. На практиці стикаються з сільським господарством, наприклад, там з промисловістю, з економікою і так далі. І тому ця ідея полягає в тому, щоб саме ці люди, які кожного дня стикаються з практичними речами, приходили до школи аграрного лідера і передавали свій досвід. Також Угорщина залишається важливим партнером України в гуманітарному напрямку. Сім'ї переселенців, що проживають на території Херсона та області, отримують продуктові набори, господарські засоби та предмети гігієни. Средства для миття посуди, шампунь, порошок, паста і мило. Це все для потребностей вот именно в быту. І також другий пакет входить іменно саме крупи. Угорська екуменічна служба передає допомогу раз на квартал, і місцеві представники благодійної організації намагаються охопити максимальну кількість постраждалих внаслідок подій на сході України. Помощь вже другий раз отримує сім'я. Так що дуже допомогло. Перший раз отримали в перший рік, коли переїхали сюди. Тоже очень хорошо выручил. Просто съемная квартира, только начали обустраиваться, работы еще нормально не было. Венгерская экуменическая служба помощи
помогает внутренним переселенцам Украины с начала 2015 года. 1100 пакетов продовольствия будет выдано, 1100 пакетов гигиены и определенное количество пакетов для детей. На протяжении этих лет, кроме этого, была помощь и топливом, ну и в Херсоне, в Херсонской області було отремонтовано жилье для внутрішніх переселенців. Віра Підлісна, Вадим Коробов, телеканал Херсон Плюс.